всем привет наши инструктора попросили спросить у василия васильевича нашего ветеринара о таком вопросе кто-то из врачей сказал что нельзя собаке давать мясо до 6 или 8 месяцев это нормально и, и почему такое могли сказать ну вот я не понимаю просто это животное в первую очередь Цим питанием питанием диеты в ветеринарии, занимается ликар диетолог цикликарев диетологию сегодня Слава Богу, як на птицефірмі птічого Ну, я чув, маразма багато. Наприклад, я чув недавно, що от, е, в собаки була алергія, е, піщова алергія, і собаку посадили на, е, скажу, на мангалі жарене м'ясо. Тобто шашлики треба було собаки жарити із картошкою. Картошка жарена, ну, може і так, я ж не знаю. Це вот. діетолог да, прописав? Це дієтолог прописав, на мангалі картошка. Собака у діетолога жила, виходить? Да. Ні, вона не жила. Вони звернулися на прийом від дієтолог клініки, частної клініки приписав, що на мангалі жарити м'ясо і жарити е, картошку. І от, так от, вроде би рішиться дерматит. Ну, зрозуміло, що вони не стали цим займатися, вони б звернулися до звичайних ветеринарів і, і, і розібрались, вирішили проблему в інший спосіб. Стосовно харчування саме Це вирішили? Ні, ну, убрали ну, курицю з раціону, да? наприклад. на да. вид м'яса була... Ну, для початку, щоб розуміти м'яс. Ну, що таке кишечник молодої тварини, дорослої тварини, в який період часу він кишечник молодої тварини, в який він вже переходить і формується. Починає працювати як більш, ну як вже дорослої тварини. Значить, в три місця ми знаємо, що міняються зуби у собак, правильно? Mm -hmm. Три і в шість місяців вони закінчують е, мінятись. Mm -hmm. Так, от до двох місяців молочні зуби, по суті, раціон по більшій мірі має складатись із, із легких, легко переварюємих продуктів. Нежирні молочні смесі, кашки, ну, чуть м'яса можна давати, трошки можна м'яса давати. Ну, по більшій мірі, ну як дитина, То це буде ну, грудник. Фарші, грудник Фа, можна трошки фану ну, з місяця, можна трошки підмішувати. До місяця желательно, але м'ясного дійсно нічого не давати. От З двохмісячного візру, в принципі, нормальне. Нормальне якісне м'ясо, наприклад, говядинку, давати трошечки можна. Вона є прекрасним будівельним матеріалом для організму, і організм хорошо формується. Ну, ми не говоримо отдільно ще про породи собак. Якщо ми зараз візьмемо мопса, наприклад, да? то це не мопса і німецької вівчарки. Да? Ну, от, німецьку вівчарку з двох місяців, якщо ти не почнеш годувати нормально, повноцінно, да, то що з неї виросте? Нічого. Моп з неї виросте, да? нічого не виросте. А моп, своєю челюстю не може переживати те, що ти йому міг би дати. Ну, ти йому досиш, там ту косточку, там, приміру, там, тілячу косточку з хрящиком, ну, що він ді, її ді, пережує. В, в принципі, до двох місяців желательно м'ясо по мінімуму. З двохмісячного місячного можна підмішувати в раціон, починати ну, відсотків 10% раціону м'яса. Тіхенько 20%, і я думаю, що в місяці 3-4% можна давати нормальний повноцінний прийом. прийом Хорошо, вопрос такой. Волки, желудок похож з собаками. Ну, по суті, він ідентичний. От як відбувається в дикій природі. Да? Мамка пішла щось нажралась, да? вона ж родила цуценята, волчат, да? вони в норі сидять. Вона пішла щось, там нажралась. І в них рвотний рефлекс є на рівні фізіології. Вона прийшла в нору і вирвала. І от цю рвотну масу, м'ясо, це, що вона з'їла, вони їдять. Так от в дикій природі вовки нормально себе відчувають, вони нормальні, повноцінні, здорові, і вони ростуть при цьому, при всьому, на частково перевареному, але м'ясі. Хорошо, а відкуди волк береш кашу і все остальне, м'ясо. Или он... ну, якщо ти звертав увагу, вони ну, в кіно показують, ми дивимося, да, що перше, що в основному виїжджає, да, Желудок. А, там вже, є а там, і... вже, да, есть там вже і каша є, і бактерії, печень, капочки. І трава їдять. Там, в принципі, все вона. є. Да. І оце ось, от, от, вона, мама прибігає, добратно, вона виригує, і ці цусенята, волчата, да, вони, в принципі, їдять, вони їдять молоко. Вони трошечки їдять от тих от перевареного, напівперевареного м'яса да, обробленого. Ну в домашніх умовах це варимо кашу. Варимо кашу, кидаємо тут трошки м'яса, ми його переварюємо, і от воно буде, буде в якомусь вигляді легше доступне, ніж сере. Ну то, що відбувається в дикій природі. Якщо ми цього робити не будемо, ну нормально, будемо говорити про німецьку вівчарку, да? то ну, знову ж вона не розвинеться, вона не виросте. Питання це в тому, скільки да, абсолютно. А правильно. можна в процентному соотношенні угліводи, то есть ми беремо каша і м'ясо. Скільки? 70 на 30? або скільки? Ну, мені подобається співвідношення, ну, бувають різні випадки. Мені подобається співвідношення, десь 60 м'яса, 40 каш. Мені теж так подобається. <гум> а, які то овочі треба дотирати туди, як вітаміни. Або... Ну, ми зараз думали про виробництво корму, недавно думали, півроку назад. Так от е так поспілкувалися із технологами, значить, туди 60% м'яса. Десь в районі 20-30% крупа, рис, ячка. І десь від, від 5 до 10% можна овочі. Морква, може бути туди кабачок, білий буряк може бути, все, що не червоного кольору, воно менш алергенно, да? Ну, Як дитині, да? білі яблука, зелені яблука, да? червоні ж не дають. Те саме собака. Зараз у нас тема м'яса. Ми плавно перейшли. на то, что сколько его нужно давать, хочу подытожить. То есть э, в рационе мясо должно быть с определенного возраста. Второе, оно должно быть перемешку углевода и все-таки витамины, получение витаминов, они будут пропарены там, или на как-то как там экструдированные есть и еще там какие-то вот то есть витамины Каши, м'ясо, все должно бути в будь-якому для правильного строения костей, мис, без подтвержденних аллергенных заболівань, щенку можна давати м'ясо, і воно навіть полезно. Я думаю, якщо ви сомневаетесь в тому, що давати или не давати м'ясо, лучше всього здати определенний анализы или смотреть на реакцію, коли показати до доктору. Потому ну... що може бути, да, коли що, ну, дають там ну, в м'ясо. Да? У мене були випадки, коли була алергія просто на м'ясо. От ми собаки убрали з раціону повністю м'ясо, ми займем, ну, дерматит. Ми ставимо диагноз дерматит, ми розуміємо, що це піщевий дерматит. Ми обираємо всі крупи, да? ставимо рис і говядину. Да? Ну І, все, і по прежнему дерматит, нічого не Вот Поки ми не обрали говядину, ми стали просто Угу. просто сухий рис, да? собака два дні нічого не їла, у неї пройшла проблема. І собака по сьогоднішній день вже все, крім м'яса. Но опять-таки це треба вирішати із доктором, тому що більш повноцінного для організму собаки продукту, особливо для формування організму, який в майбутньому має повноцінно працювати. Чи м'ясо немає? Воно збалансовано вже всім жирами, білками, углеводами. Якщо ми будемо говорити про якість того м'яса, звісно, гавядина буде краще. Свинина буде взагалі недопустима, хоча хтось з дієтологів я нагадував перед цим. Да? Вони кажуть, що давай на грілі жар свининою, то буде з картошкою хорошо. А я вважаю, що вона недопустима, вона занадто жирна. Ну, Звичайна собака, можливо, перенесе такі раціони. Якщо там є проблеми чи предрозположеність для проблем з печінкою, то вона просто печінка вилізе в нас рано чи пізно, і швидше за все рано. То саме курка вона наросте на гормонах, по більшій мірі, і ті отходи, які купляють, ну, неповноцінне м'ясо. Але це інша тема. От зараз, якщо говорити про м'ясо, то більш правильно збалансованого продукту для нормального повноцінного формування я не знаю. Яке менше алергенне м'ясо? Говядина. Говядина, так. Говядина, так. Да, да. А лучше телятинка маленька. Все, спасибо, Василий Васильевич, за консультацию. Все, снимаем. Да, нет. Еще же надо сказать, чтобы люди, те, хто смотрели этот выпуск, Напишите свои комментарии, напишите, что вы думаете о этом сюжете, полезно, не полезно. Если сталкивались с какими-то ситуациями, с аллергиями, напишите в комментариях, ставьте лайки, распространяйте видео и читайте комментарии. Там иногда умные люди пишут умные вещи. Спасибо, до свидания.